аптеки мережі 100+, у торгівельних центрах «Епіцентр» відчинені, де це можливо. Це для вашої безпеки і здоров'я. А для зручності у нас працює безкоштовна аптечна довідка. Дізнавайтеся усю інформацію про графік роботи працюючих аптек 100+, у вашому місті, наявність та вартість потрібних ліків, а також завітайте на наш сайт для бронювання. Безкоштовна аптечна довідка працює щодня з 8 ранку до 8 вечора. Телефонуйте 0800 20 27 27. З турботою «Аптека 100+» – епіцентр вашого здоров'я.